запрошуємо до нас всіх блогерів, які ведуть блоги про закордон. Наша мета – давати корисність, як Дмитро каже, корисність людям, допомагати людям, робити цікаві історії про життя, роботу, еміграцію за кордоном. Навіть якщо ви не блогер, але ви готові ділитися інформацією, порадою, допомагати людям, якщо ви живете десь в Європі або в Штатах, в Канаді, в Австралії, будь-де, в Азії, дуже популярно зараз в Китаї, там люди їдуть. Ми будемо раді з вами співпрацювати, запрошувати вас на ефіри, робити колаборацію, рекламувати ваші канали, допомагати вам. Ви допоможете нам, а ми вам. Ми хочемо створити номер 1 канал про життя, роботу за кордоном. Всім будемо дуже раді. Якщо вам цікаво, дзвоніть на телефонний номер, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.